Добрий вечір, шановні глядачі телеканалу «Новий християнський». Я радий вас вітати в нашій програмі «Я бачив Бога». Як завжди, ми запрошуємо цікавих особистостей для того, щоб вони розповіли, яке втручання Бог мав в їх життя, і бачили вони його руку на своєму житті. Сьогодні в нас не виключення і дуже цікава особистість, особливо, якщо люди пам'ятають, що таке була територія А, де презентувалися всі найкращі українські співаки. А цю програму і цей проєкт реалізувала Анжеліка Рудницька. Добрий вечір, дуже радий вас вітати. Ви заслужена артистка України, також членкиня Асоціації художників, да? Спілки художників, спілки письменників. Журналістів. І журналістів. Багато. Письменників, ні. Ну, так, ви вписали ж книжки. Так. Ну, але життя ж довге, і в ньому, якщо не витрачати його просто впусту, ну, можна встигнути багато чого. Одним словом, творча людина. Так, це правда, тому що митець, він не обов'язково повинен втілювати свої ідеї там в якомусь одному жанрі. Він може, він повинен навіть, якщо він відчуває світ інакше, ніж інші люди, і в нього є такий дар, то він повинен цей дар якось реалізувати і розказати про свої відчуття. Своє бачення світу. Так, якимись засобами, які достукаються до людських сердець. Також я знаю, ви зараз волонтерите дуже активно. Мені здається, що будь-який українець зараз волонтерить. Це не достоїнство, це нормальне для нас всіх життя. Ну, можливо, багато. Ну, так би мало бути, я думаю. Так би мало бути під час війни, да. Зараз такий важкий час для всіх. Знаєте, я хотів би вас от запитати, ну, таку просту річ. Знаєте, от ви допомогли багатьом співакам, ну, знайти сцену, можна так сказати, да? І стати відомими, стати людьми, які впливають на мислення українців. Українська культура почала відновлюватись після цього радянського минулого, і це такий важкий процес. От зараз як ви оцінюєте українську культуру, українські пісні, українське кіно, до речі? Повномасштабна війна дуже пришвидшила українізацію українського культурного простору, взагалі нашого простору. Тому люди дуже мають великі запити культурні, і відповідно митці пишуть, творять, намагаються реалізувати свої таланти і свої думки, про які ми вже сьогодні згадували. Але воно не завжди виходить так, як хочеш, тому що, ну, кіно, просто ви сказали про кіно, і я зразу подумала, боже мій, для кіновиробництва стільки всього потрібно, що навіть страшно подумати, це ж величезні кошти, і ми завжди, Україна завжди кульгає з приводу ідеології, вона завжди десь за кимось слідує в цьому сенсі. І, можливо, війна – це і наслідок того, що ми не створюємо самі сенси. Українські сенси, які би мали ми всі створювати. І дуже багато талановитих людей, і розумних людей, ідеться не тільки про митців, а взагалі інтелектуальних людей, вони як в Радянському Союзі знаходилися в такій внутрішній еміграції, так і зараз знаходяться у внутрішній еміграції. Бо варто сказати чесно суспільству якісь речі, як тебе зразу захитять, затролять, і тобі знову треба втікати, ховатися. Не чіпайте. Думайте собі, як хочете. Ну, але ми потихеньку будемо одужувати, освіжатися, відлущувати від себе полову, поки аж не знайдемо те зерно, з якого має прорости, ну, та нова, гарна, сучасна Україна, про яку ми всі мріємо. І в якій там нема корупції, в якій є правосуддя, в якій кожен несе відповідальність за свої вчинки і таке інше. Я би хотіла, щоб ми не покладалися
на там далеке майбутнє, а щоб ми прямо зараз починали кожен із себе вирішувати ці питання. Бо я думаю, що ви багато разів це чули. Хлопці з фронта прийдуть, порядок наведуть. Безліч разів. Я завжди кажу, чи маємо ми взагалі моральне право говорити про це? Тобто люди зараз фактично пішли на свою Голгофу, вони жертвують заради інших, в першу чергу. А ми замість того, щоб створити тут умови, в яких їм потім по поверненню буде максимально комфортно, чекаємо, що вони прийдуть і сюди, і знову нелюдськими якимись жертвами і зусиллями будуть змінювати країну, яка теоретично хоче змінюватися, а практично лінується це робити. Лінується чи не вдається? Коли людина хоче, вона може. От дивіться, у нас був президент-комуніст, потім був президент-підприємець. Теж комуніст. Потім був президент, ну такий, творча людина Віктор Андрійович. І така проукраїнська людина, да. Потім був блатний трохи, потім був знов підприємець, олігарх, да. Зараз актор. От. А особливо так, щоб змінилось щось на краще, щось його і немає. А, як ви гадаєте, знизу це все йде, да? Всім треба змінюватися. Всім треба змінюватися. Тут всі хочуть... Влада знизу ж іде? Так, ні, просто всі хочуть перевалити відповідальність на когось. Ті, хто на горі, кажуть, ну це ж нас люди вибрали. Люди такі-сякі, так. Такі, да. І з такими людьми ж як вирішувати ці питання? А люди кажуть, ну як з такою владою? Тобто нам потрібно ставати дорослим суспільством, бо це така дуже дитяча позиція, що хтось винен, а я маленький і нічого від мене не залежить. Від нас багато чого залежить, але ми ж країна непокараного зла. Що ви маєте на увазі? Ну, в нас, наприклад, корупціонер може вкритися ковдрою в клітинку і сховатися, і сказати, я захворів, все, його не судять, не конфіскують майно, не забороняють людям, які крали, розкрадали країну, знову балотуватись. Тобто ми там почали якусь люстрацію, але там багатьом це було незручно. Що потрібно, щоб зло покарали? Що потрібно? Брати на себе відповідальність. Кожному. Коли людина каже, що хтось корупціонер, і при цьому вона бере пляшку горілки і несе лікарю там, чи комусь, бо треба ж віддячити, чи вчителю, чи ще чимось, то хіба ця людина не робить злочин? Вона робить маленький злочин, але вона робить злочин. От, добре, ми говоримо загальними фразами, людям завжди зрозуміліше, коли є приклади. Був дуже класний масажист, він реально був дуже крутий масажист, який ставив людей на ноги. Але кожна хороша людина, яка приходила до нього на масаж, приносила йому пляшку. Що сталося з цим масажистом? Так. Чи добре це люди робили, віддячуючи? Оце коли цими добрими намірами взнаємо, куди той шлях викладений. А потім, ну, теж саме в іншій сфері. Думаю, що кожна людина зараз згадає в своєму житті безліч питань, коли вона намагалася вирішити там якимось маленьким хабарем свою проблему. От я був зараз в Авдіївці і там спілкувався з одним замполітом. Молодий такий хлопець, у нього, до речі, жінка теж, мабуть, співачка чи актриса, я вже не пам'ятаю, вони там десь зараз у Франції. Він каже, я коли повернуся, каже, я більше ніколи не дам нікому хабаря, я більше ніколи не буду вирішувати там так. Я кажу, ну ти ж розумієш, що тобі потрібно тоді пістолет з собою брати, щоб тут оце все... вирішити. Ні, не зовсім так. Коли ти для себе приймаєш рішення щось не робити і чітко цього не робиш, просто твоє середовище змінюється.
От і ти, да, ти сам собі закриваєш якісь можливості, але це твій вибір, і це твій шлях до того очищення, про яке ми говоримо, до того покращення. У всіх країнах карають за все. Ми знаємо історію про те, як там в Німеччині кілька людей розстріляли за те, що вони без білетів їздили в транспорті і перестали. Ну, це ще було під час Другої світової війни. І німці не дозволяють собі не заплатити за приїзд. Ну, або, приміром, штрафи за зламане дерево. Ні, за... Там мислення інше, там по-іншому. Ну, вони, ну що, от... вони інші люди. Я була в Німеччині. У нас ідеологія зовсім друга була. От у нас, наприклад, да, ти їдеш на дорозі, їдеш за рулем, хтось там через дві сплошні тебе обігнав. Ну, ти ж не реагуєш ніяк, не реагуєш. Ну, так чому ж? Там сигналиш? Ну, можеш посигналити. Але да. В поліції... А німець? Ми... Німець? Ні. Він зразу бере телефон. Алло, тут одна людина так. Порушила правила, у неї номер такий-то, такий-то, вона на такій-то, такій-то машині, цю машину зупинили, і цей німець їде радий такий, щасливий, що він виконав закон, да? А в нас... Людина, яка когось отак от... Ну, це стукач. Стукач. От, зрадник. Зрадник, стукач. Тому що завжди, да. Тому що завжди маленька блатна людина... Блатна ідеологія, оця блатна, знаєте, той стукач, той там іще козьол, да? Вона ж у нас в суспільстві завжди була. У нас блатні при, як сказати, в авторитеті всі. Тому що ми довго жили в Радянському Союзі і... громадянин завжди протиставляв себе державі. Державі. А яка зараз для мене суперзадача для кожного українця? Ну, держава який... тоді дурила людей, а люди... Ну старали. І зараз, як ми бачимо, теж держава дурить людей. Дурить, да. Але ми... І це зараз дуже болісно сприймається, тому що тут йдеться про життя наших співгромадян, найважливіших в нашому житті, бо вони наші захисники. Але наша от суперзадача не тільки виграти війну з Росією, а ми виграємо, бо ми світло і на нашому боці, правда. Тому тут у мене сумнівів немає. А друга частина цієї історії суперзадачі – це перестати протиставляти себе державі, а розуміти, що ми є частиною держави, ми і є державою всі разом. Якщо ми будемо... Ну, власне, люди, які пройшли через Революцію Гідності, вони змінилися. І це частина, цей кістяк суспільства, активісти Майдану. Вони стали першими волонтерами, вони стали першими добровольцями на фронті в 2014 році. Тобто ми пройшли таке горнило, очищення, але поки... Ну, це ще не все суспільство. І повномасштабна війна показала, що набагато більше активних людей, які готові ставати за країну. Ну, але бачите, тільки коли дуже-дуже близько небезпека, тоді ми гуртуємося. Як тільки вона відкотилася трошки від Києва, всі, ну не всі, але більшість людей розслабилася. Нам потрібне свідоме суспільство, так я розумію? Звісно. От знаєте, мене Америка дивує, так? Зараз в Америці, ну, найкращі часи. Ціни виросли вдвічі на все. На паливо. Ну, нам до цього не звикати. На готельний бізнес. Угу. Ні-ні, я ж, чому воно виросло все, да? Тому що кожен американець розуміє, що з його зарплати відраховують якийсь процент на війну в Україні. Вони це знають всі. Це свідомий вибір. Вони кажуть, так, ми згодні на це. Вони платять все набагато більше, вони отримують менше грошей. Тому що свідоме суспільство, да, що от вони вирішили, да, ми допомагаємо тій країні. І важкі часи, ніхто не ропщить, ніхто нічого не каже. Да. Дійсно, оця, цей нарід, він себе не відокремлює від держави. Ну, у нас же відокремлюють себе люди від держави. Ну, досі так. Ну, може, ми повинні держава, розуміти, що... Держава не надто чесна з людьми. Ну так, ми вже навіть сьогодні про це декілька. А люди відчувають, що їх дурять і кажуть, ну чого я не буду дурити, якщо мене дурять?
Можна про це говорити скільки завгодно. Я не можу зробити правосуддя, і я не піду карати там корупціонера силовим способом. Але я можу не давати хабаря, я можу не толерувати цих людей. Я можу казати їм в очі, якщо це мої знайомі, що вони не праві. Можу відмовлятись від хабарів, які пропонують мені. І це вже моя малесенька частка, мій громадянський внесок. Амінь. В суспільство. Ну, як інакше? І ти довкола себе формуєш середовище людей, схожих на себе. Вони ж, і вас уже стає більше. І якщо так кожен, ну не кожен, добре, не будемо казати кожен, у всіх суспільствах є свідомі і несвідомі, є пасивні, є активні. Ну, не будемо ідеалізувати інші суспільства. І в Штатах є люди, яким все одно, які просто бомжують, приміром. І в Німеччині є люди, які нічим не хочуть займатися, нічим не цікавляться. Але оцей відсоток активної, активний прошарок суспільства, креативний клас, як його називають, він має збільшуватись. Як тільки він збільшиться, тоді суспільство буде жити інакше. Але прикрість в тому, що велика частина активного суспільства вже загинула. І вона продовжує гинути. І якщо ми не будемо виховувати дітей активними, людей, які готові, молодь, які мотивувати, то ми знову потрапимо там, наприклад, в 30-ті роки чи кінець 30-х, початок 40-х років, коли людей всіх активних знищили, виморили голодом і лишились тільки пристосуванці живими. От цього я найбільше боюся, тому що це знову відновлювати не тільки народжуваність, популяцію, але оцей прошарок свідомого суспільства, на якому тримається наша українськість. Ну, от є такий філософ Макс Вебер, він там писав таку працю, що християнська етика. І, до речі, в вашій біографії десь ця фраза звучала – християнська етика. Так. Хто викладав? Мама. Мама викладала християнську етику, так, і дух капіталізму. Да? Ну, до капіталізму ми вже прийшли, а от християнська етика – можливо, нам не достає цього виховання християнського? Все-таки, ну, багато людей, які дійсно є християнами, не вважають себе, а є, да? Вони, правда, вони не дають хабарів, вони стараються ввічливо ставитись до інших людей, поважати інших людей. Можливо, нам більше треба цього християнського світу нести людям? Знання, ой, віри. Ви ж знаєте, як зараз українці погано ставляться до будь-якого нав'язування. Кожна людина повинна прийти сама до Бога. Ну, звісно, це не означає, що не треба про Бога говорити, не треба пропагувати Бога, не треба, бо він є, незалежно від того, що ми собі там надумаємо. Ну, це ви мене безробітним залишите, якщо не треба пропагувати Бога. І тільки цим і займаюся, от, що я пропагую Бога. Знаєте, Ісус сказав, каже, підіть і навчіть всіх. Підіть і всіх навчіть. А якщо такий більш переклад, то підіть і зробіть всіх моїми учнями. От так от. Добре, я не буду робити вас безробітним, але в будь-якому випадку... Ні, в будь-якому випадку... Люди зараз багато ставлять таких жорстких питань до Бога, на які вони не можуть самі знайти відповіді. І я з мамою слухаю наших українських проповідників. Дехто з них дуже жорстко пояснює цю ситуацію, дехто більш м'яко пояснює ситуацію, дехто взагалі дуже кволо намагається відповісти людям на такі дуже важкі питання. От, і одні люди пригортаються серцем до Бога, тому що це їх тримає в найстрашніші часи. А інші люди, вони кажуть, у нас зараз погані взаємини з Богом, тому що ту несправедливість, яку вони бачать, вони відповідальність за все це перекладають знову ж таки на Бога, бо кажуть, якби Бог був, він би так не карав, у нас би не гвалтували діток чайними ложками, да, там немовлят, як було на Київщині, чи там, ну, Боже, ну скільки зараз історій, ми просто
зараз, жахливих. Якщо почнемо зараз це говорити, я буду плакати, а воно нам не треба. От і так, і ці жахливі історії, як їх пояснити? Дуже, дуже багато є питань, на які вам доведеться ще багато відповідати, тому ви безробітним не будете в будь-якому випадку. Коли була ідея, це ж Ющенка була ідея запровадити християнську етику в школах, і частково її вже запровадили, мама отримала другу вищу освіту якраз цей час, то воно ж не прижилось у нас чогось? Не прижилось. Не прижилось. Дай Бог, щоб капелани прижилися. Ну, капелани приживаються ті, які знаходяться разом з військовими, ну, а переважно у нас капелани такі, вони частина військової, ну, там, бригади, да, чи якогось підрозділу, то довіра до них велика. А була прикольна історія, розказував капелан, коли він сперечався з одним військовим, і той каже, нема ніякого Бога, як, там, така, як язик, на який можна вийти, але який обстрілюється з усіх боків. І цей військовий каже капелану, якщо є Бог, він же тебе любить? Так, да, любить, каже капелан, тебе захистить, захистить. А ти вийди на оцю стежку, от, ну, язик цей, який обстрілюється, пройдись і повернись живим назад. Капелан зробив маленьку паузу і потім сказав, ти знаєш, так, мене Бог любить, і він мене вбереже, і я піду, пройду і повернусь назад. Але ж ти дурень, подумаєш, це ж так кожен може робити. Підеш і тебе застрелять, тому я тобі такий приклад не буду подавати. І вони подружилися після цього, тобто знайшли спільну мову. Були такі історії, коли капелани зізнавалися, що там після першого обстрілу, ну, до першого обстрілу серйозного, в них теж, ну, не так легко було знайти спільну мову з військовими, тому що, ну, типу, ти ж відволікаєш їх від їхньої роботи, да, своїми розмовами. Але коли переживають разом перший обстріл, і коли всім, ну, нема ніякого захисту, окрім Бога, одразу капеланська допомога дуже стає помічною. І в мене теж були важкі розмови. Знаєте, колись я був там на Донеччині, заїхав до хлопців, там трохи помолились, попроповідував, всі слухали уважно, потім хлопчик підходить. А я дивлюся на нього, ну йому на вигляд, мабуть, так років 50, знаєте. Потім знав, йому 30. Ну, виснажений війною. Ну це дійсно в таких умовах, він спочатку війни і все. І він задав ті питання. Да, дійсно вони важкі. Кажу, чому? Мої близькі люди, вони загинули, і куди дивився Бог, і як він на це реагує. І чому такі прекрасні люди, ми читаємо зараз кожного дня некрологів. Да, і всі дивуються, чому Путін ще живий. Так, що такі... Путін живий, а... Або крадії, навіть і наші в тому числі, і вони нікуди не поділися. А люди, які мали би будувати нове суспільство, які, ну, прекрасні, розумні, талановиті, сміливі, відважні і жертовні, бо вони пожертвували собою, їх уже немає. Але навіщо Богу корупціонери? Він дає їм шанс ще виправитися, поки вони живі. Не знаю. Я ж так само шукаю для себе багато відповідей, але... Усе ж таки є причинно-наслідкові зв'язки, ми з вами про це говорили до ефіру. І коли людина не хоче зрозуміти, що в кожного наслідка є причина, вона ніколи не вилікується. Ну, я кажу про будь-які, про фізичні, про хвороби, психологічні, да, про духовні, про моральні, про навіть суспільні хвороби. Коли суспільство не готове сказати собі, це ми толеруємо корупціонерів, це ми толеруємо хабарництво, це ми толеруємо порушення будь-яких правил, тому що суспільство, ну, домовляється, ці там закони, конституція, це наші правила співжиття, ми ж всі різні, але коли ми діємо за одними правилами, ми здорове суспільство. І тільки там хтось, коли він їх порушує, вже на нього всі дивляться скоса. Це і в маленькому суспільстві, так і в великому, але
Ми ж бачимо, як всі. Знаєте, мене це не стосується. Всі погані, я хороший. Знаєте, от до мене в студію приходили цікаві, до речі, люди. Ну, там генпрокурор, замгенпрокурора, там був там прокурор. Ну, цікаві люди. Я їм кажу одне питання. Я кажу, знаєте, я це по зонам їжу. Ну, завжди проповідую там. І от я кажу, там ні одного хабарника не бачу. Я кажу, не бачу там нікого. Там, значить, бідні, нещасні хлопці. От мені, правда, мені їх так жалко. Я оце для, ну, для зрівняння хотів з'їздити в міліцейську зону зараз в Чернігівській області, щоб подивитися, думаю, може там хабарники сидять. Да? Але там, ну, телефон вкрав. Да? Ні, ну це погано. Але ну, він там сидить, да? Він там наркоман. Так, а ті люди, які розкривають. Ні одного я не бачив. Я кажу, от як ви це поясните? Кажу, ну, може там не ті сидять просто, може треба змінити. А він каже, дуже важко доказати, довести оці всі хабарі великі, оці всі погані речі великі. Дуже важко довести. А це легко довести. Знайшли в чоловіка там 3 грами наркотиків, все зразу довели і посадили. Тому та річ. Я теж, у мене колись був тур дитячими колоніями. Це теж не для слабких нервів такі поїздки і таке спілкування. Люди. Так. І... Більшість – це нещасні люди. Так, так. Але це, ну от ми багато років не вкладали, держава не вкладала гроші ні в культуру, ні в спорт. Так? Ну, тобто так. В те, що людину захоплює, те, що не дає їй можливості. Ну, от дитина прийшла зі школи, уроків вчить не хоче, іде тинятися по вулицях і потрапляє в всякі ситуації. А коли вона зайнята, я вчилася в музичній школі, крім загальноосвітній, і в спортивній школі. Коли? У мене не було часу взагалі ні на які дурниці, бо я як білка в колесі весь час була зайнята. І мені це було цікаво. Ні, ви себе не зрівняєте. У вас є бачення життя, да? у вас є бачення. Якщо людина і книжку написала, і картини написала, і пісні написала, і заспівала ні, сама. Ні, я думаю, що я це зробила не тому, що ну, ні, стало бачення. Ні, це дуже багато значить. Ну, це правда. Це, ну, таких людей їх не так багато. Більшість людей – це прості люди. Да? От... Так ми всі прості люди, ми всі прості звичайні люди. Але середовище виховує, безумовно, тому що ну, там бабуся, дідусь, тато, мама – вони важливі люди от, в моєму житті, які мене формували. Знаєте, я як пастир, да, так сталося в моєму житті. От, в 96-му році я взяв до себе першого наркомана додому. І він у мене жив там, не знаю, стільки місяць чи два, да, там страшна людина, там 20 років наркотиків, 2 квартири проколов, там все, його всі вигнали, да, це перший був. Ну, зараз там у нас там їх тисячі, да. Угу. До речі, ми там за це і карні справи получали, да, там і обшуки у нас були за це, і все, ну, це ж якби ми на наркоманах наживаємося. Але їх дуже багато звільнились, да, і мені завжди було цікаво, от чому людина такою стала, да. Угу. І... Як пояснюють? А нема пояснень, нема знаєте? Пояснення. Одне пояснення, що у людини пусте серце. Да. Пусте. Нема сенсу. Нема не сенсу, нема не Бога, нема не мрії, нема нічого. От як ти йому Бога даєш, да? Дивися, оце раз, і воно відпало. Як не, ну, щось непотрібне, да? Воно раз і відпало, да? І цей сенс, він повинен бути і в вірі в Бога, і в державному будівництві. Щоб людина бачила себе частиною цього, цієї великої держави. Да? Багато, хто, багато себе ніхто не бачить. Він на державу дивиться збоку. Да? Він не приймає там участі. Да? Він не бачить, що від його там, якихось дій щось тут зміниться. Да? Ну так, так є. Да? Нема ні. Сенсу духовного, не, нема ні. Сенсу душевного. Ні, не так. Тому що, дивіться, от коли деокупували Київщину, і багато людей повернулося і чи поверталося в Київ, писали в соцмережах, Боже, ми приїдемо додому, ми насадимо в своїх дворах квітів, ми там і деякі таки зробили. А інші продовжують недопалки в ці квіти кидати. То якась людина маленька може зробити це маленьке добро,
а інша така ж сама маленька чи велика людина. Оце робить маленьке зло. І тут питання, кого більше? Тих, хто робить добро, чи тих, хто робить зло? Я розумію, що це як Баба Яга. Ти ходиш там і робиш незнайомим людям зауваження. Але я йду, і чоловік плюється насінням прямо на асфальт. І я йому кажу, я перепрошую, але в нас є урни в місті. То ви можете туди це викидати. Ну, я намагалась. І потім, значить, я кудись там дійшла і вертаюся назад. Цей чоловік продовжує десь в тому ж самому місці плювати з цим насінням. Ну, коли він мене побачив, він чкурнув з цього місця, куди очі бачить. А якби таким людям не тільки я робила зауваження, ну, чи правильно чіплятись до людей там, і робити їм зауваження? Нібито ні. Але якщо я хочу жити в чистому місці, якщо я хочу не підмітати подолом своєї сукні оцей бруд весь, ці плюваки на землю. До речі, в українській традиції ніколи людина не плювала на землю. Тому що в нас завжди земля вважалася святою. Вона була годувальницею. Жоден українець, який знає традиції найменші, він не може собі цього дозволити. Але совєтський чоловік може собі дозволити все. І вже давним-давно немає цього совка, і вже нібито покоління відходять, ті, які були радянські. А оці от дурні, оце, що ви казали, там, ця вся тюремна лірика, оці всі звички, вони ніяк не можуть з нашого життя вижити. От ви можете собі уявити в Німеччині, що якась людина лузає насіння і кидає сміття на асфальт в місті? Не бачу. Чи недопалок кидає? Ну, буває таке, що навколо урни брудно. Знаю одного свого знайомого, він з машини викинув недопалок. Його штрафували. $1000 заплатив і зразу бросив курити. Отож. Більше вже не курить. В тому та річ, що там, і в мене теж знайома зламала шматочок гілку ялинки в Німеччині, щоб поставити і зробити собі свято на Різдво. То її теж, ну, сусіди позвонили в поліцію. Це українка, яка не знала ще таких традицій німецьких. І все, її теж оштрафувало. Вона каже, оця гілочка була найдорожчою в моєму житті ялинкою. Тому що це якісь суттєві гроші. Один раз людина покарана за свій вчинок, навіть якщо вона не знала, що вона робить щось погане. І потім вона зразу виправляється. Легко. Наші іммігранти дуже легко привчаються. Абсолютно. Сміття розділяти по різних корзинах. Все вони легко привчаються і все вони роблять. Це дійсно так. Але чомусь ось на своїй землі, ну, не завжди так виходить. Але в мене приклад там, наприклад, в мене все, що я згадую про бабусю, чи, як приклад, моя мама, вони розділяли сміття, вони допомагали людям, вони робили... Ні, ну, у нас в Україні це завжди було так. Або палили сміття, або закапували сміття. Ну, зважаючи, що це да, так. І, ну, воно так ясно, було. Ясно, що в місті це складніше, більш, але ми все одно його розділяємо. Більш-менш було чисто завжди в нас. Да. І городи прибрані завжди були, і дерева побілені, і паркани побілені, і все було таке пофарбовані. Ні, в нас, ми потенційно дуже крута країна. І ми можемо бути міцною, прекрасною державою. Ми це довели всьому світові. І ми країна героїв, ми країна відчайдухів, країна талантів. В нас все потенційно є. Але в нас дуже багато оцієї несправедливості, про яку ми фактично весь цей час розмовляємо. Коли люди, які чомусь там, ну, вибиваються трохи вище за нас, простих людей, вони чомусь уявляють собі, що не можуть собі дозволити те, чого вони б не мали собі дозволити. Нам треба бути вимогливими і до себе, і до тих, хто нами керує. Якщо вже в нами керують ці люди, і інших у нас немає, то тоді ми повинні не заглядати їм до рота, коли вони роблять дурниці, а бути до них вимогливими. І бути поблажливими, коли вони роблять щось хороше, і вміти дякувати. Бо це теж іще одна дуже важлива, як на мене, людська риса – вміти дякувати. Через невдячність безліч людей страждає.
Тобто ти робиш людині добро. Ти думаєш, ну я ж не розраховую на дякую. Ти просто робиш, тому що ти розумієш, що так треба. Ти для себе це вирішив. Хай це буде навіть егоїзм. Але коли людина дякує, ти хочеш їй допомогти ще. Так. Коли вона... Двері відчиняються. Ой, ви знаєте, все не так. Я собі це не так взагалі уявляла. І ти думаєш, я їжу все, я здаюсь, я більше не хочу. 109-ту бригаду і завжди приїжджаю, знаєте, там, ну, щось там привозю, якісь там то машини, то там ліки, то жилети, там, то ті коптери ці всі. Мені завжди це так подобається. Комбриг каже, ой, Андрій Юрійович, та ми вам після війни танк подаруємо. Знаєте, от він це сказав, може він не придав там значення. Да? А я от з цими словами, я поїхав, і я от днем і ночі я думаю, що ще ж їм купити, а? От, що ж ще купити? Оця вдячність, вона розчулює, вона відкриває дає сили. Двері. Якусь таку вони там емблемку якусь дадуть тобі, вона тобі та емблемка. Шеврон цей. Да, але воно ти от постав, воно хочеться щось робити, щось допомагати. Ні, це будь-кого стосується, будь-кого. Моя мама годує, ну, можна сказати, безхатька. Людини є стіни, де вона може жити, але нічого в цих стінах немає. І мама роками, там, мама і ще кілька жінок добросердних, з трьох величезних будинків, там 3-4 жінки є, які готові цього чоловіка годувати. І мама каже, тільки на якомусь там році цього годування він почав дякувати. Ну, ніхто ж йому не каже, а ну, подякуй нам за те, що ми тебе годуємо. Але він дійшов до цього сам. Так от ви йому захотілося дякувати. Про причини і наслідки, да? Так. Може, тому так от в житті сталося, знаєте, що він став безхатьком із-за того, що раніше не вмів людям дякувати. Людям... Взагалі треба дякувати, є безліч, кожного дня є безліч причин от я дякувати. Я вам свою мрію скажу, як керівнику території А. Мені б дуже хотілося, щоб відомі співаки України якось об'єдналися і вивчили б такий з десяток пісень «Подяки Богу». І мені здається, що от я б такий був концерт, ну як от був на Майдані ж був, там, коли було День Незалежності України перед війною, пам'ятаєте, 21-й рік. Але це просто вони співали свої пісні, свою творчість я показували. Я в цей день була на Донеччині під Авдіївкою і виступала для кращих українських командирів і військових, яких нагороджувала добровольча армія, Да Вінчі нагороджував, то я завжди пропускаю оці урочистості, де за все заплачено, де все блищить і красиво. Я не за це, я за те, завжди що... там, де люди... Я не за це, я за це, знаєте, тут не для пафоса, не для показу, а, от знаєте, от якось так от зробити, щоб от країна почала дякувати Богу. Да? Нам же це є теж за що, важливо. Нам же є за що подякувати. Ну, коли під Києвом стояла ця орда, я пам'ятаю ті дні, ніхто не думав, що вони відступлять. А що сталося? Надприродне. Да, завдяки нашим воїнам, тут ніхто нічого не каже, але щось таке сталося надприродне. Ну, я впевнена, що цей духовна лінія оборони, вона дуже важлива. Тому якщо хтось недооцінює давайте це... Давайте організуємо. Будемо над цим працювати. Воно не зробиться так швидко, але треба... От я так мрію, щоб всі зірки України вийшли і співали не для публіки, а для Бога пісні. До речі, є багато в Біблії прикладів, коли люди починали співати для Бога, і Бог починав розбиратися з ворогами зразу ж. Ну, це таке духовне дійство, воно, можливо, не зрозуміле. Третій вже рік, велике дійство, в якому територія Різдва, яке називається, і співаємо виключно про Бога і для Бога. Ми можемо показати на нашому телеканалі? Якщо так, ви не проти. Так, звичайно, ми готуємося цьогорічний випуск. Ну, є попередній випуск, готуємо зараз. І в нас є пісня «Дай Боже щастя всім», яку співають об'єднано багато відомих українських артистів.
І вона дуже гарна, надихаюча, об'єднуюча така. І про Бога. Так що ми постійно це робимо. І людство, все найкраще, що створило людство в мистецтві, воно пов'язано з іменем Бога. Це да. і музика, так, так. це і архітектура, це і живопис, і скульптура. Тобто, що б ми не взяли, це досконало дуже, тому що це божественна якась гармонія, да, і натхнення. Зараз в мистецтві дуже багато потворних форм, але це вже такі людські, якийсь протест, якийсь пошук себе. А все, що пов'язано з Богом, воно завжди гармонійне, воно завжди вишукано, воно завжди умиротворяє. Я була в храмах багатьох релігій, була там в храмі Смарагдового Будди в Бангкоку, або в Блакитній мечеті в Стамбулі. Ну і в інших країнах, містах, там в Сеулі була в храмі буддийському. І все одно це ну, неймовірний простір завжди, все одно це дуже гарно. Де є свої закони, попри сучасні темпи і там моди, і комунікації. Коли ти потрапляєш в храм будь-який, там свої правила, свої закони і дуже-дуже така умиротворююча атмосфера, яка дає сили і розуміння того, що люди, навіть якщо вони по-різному шукають дорогу до Бога, вони все одно завжди можуть знайти спільну мову, тому що вони розуміють, що Бог один, попри те, що стежки до нього бувають звивистими і різними. Скажіть, будь ласка, от ну, у вас перше таке розуміння, коли з'явилося, що Бог є, що можна в нього взяти допомогу якусь? Ви знаєте, ну, багато людей, які там ну, свіжо навернуті, чи які усвідомили щось таке, там, ну, щось з ними сталося, і вони тоді там, почали шукати Бога. В мене такого не було, тому що я народилась в християнській сім'ї. Тобто для мене це... Це саме головне? Ну, ні, ну просто для мене це як... Ну, як там, ви ж не задумуєтесь, як ви дихаєте. Я теж про це не, ну, не, ну, як, не те, що не задумувалась, просто в мене не було там коливань, внутрішніх ні, терзань. Ще, знаєте, тоді ж було протиріччя. Ну, наприклад, ми з одного боку, я теж завжди чую, як бабуся молиться, там все, але ти йдеш в школу, там зовсім інші погляди. Мені просто казали, що в школі про це говорити не треба. І це, ну, це теж така оця от суспільна шизофренія, в якій ми жили, да? Коли ти в родині, а тебе коли формують. Коли всі похрестили дітей. Але всі атеїсти. Ні, мене не хрестили в дитинстві, я хрестилася в дорослому віці. Тому що мені залишили право вибору. Ну, бачите, значить, ваші батьки були дійсно віруючими. Вони розуміли ці речі. Це не була просто традиція, це була, ну... Ну, от сталося, як сталося, але я завжди пам'ятаю, що дідусь... читав в голос Біблію, або розповідала, чи дідусь, чи бабусь якісь біблійні історії. І я така була чомучка, яка з тисячу питань ставила. І я, а чому так? А чому так? І це я з ними цілими, там, наприклад, довгими вечорами, зимовими, особливо, коли там ти знаходишся вдома. І це тисячу питань, на які мені потрібно було знайти для себе відповіді. Не знаю, от я кажу, що в мене не було такого прямо. Але прийняла для себе я рішення про хрещення після студентського голодування на Майдані в 90-му році, коли, як пізніше це назвали, революція на граніті, за 9 місяців до проголошення незалежності, коли ми розвалювали Радянський Союз. І тоді ж Бога не було і сексу не було в Радянському Союзі. Ми ще були малі, ми були максималістами. І крім всього іншого, ну, ми поламали взагалі всі стереотипи. Там вперше на Майдані був великий протест. Ми площу Жовтневої революції почали називати Майданом Незалежності.
Ми співали українських пісень, повстанських, там стрілецьких, яких в Радянському Союзі не можна було співати, там жовто-блакитні прапори вивішували. І серед усього дива, яке творилося в цей час на Майдані, були богослужіння під відкритим небом. Ну, Радянський Союз, хто не жив в Радянському Союзі, вони це не можуть зрозуміти, що це, ну, я не знаю, як зараз що, навіть не розумію, з чим це порівняти. Але приходили священники греко-католицькі, автокефальна церква була, і вони кожного дня проводили богослужіння. І це було таке місце сили, коли там, попри всякі випробування, ти от знаходився на цьому богослужінні. Нам всім подарували Євангеліє, десь я зберігаю його, і вервечку. Воно теж у мене зберігається. І вже після закінчення цієї революції на граніті я вирішила, що мені треба прийняти хрещення, і прийняла його разом із своєю сестрою, яка не була зі мною на революції, але з якою ми розділяли погляди. Дякую. Ну, і ще таке питання. От в своєму житті, ну, у вас є доля, да? І ви відчували, що Бог якось на вашу долю, на ваш вибір, на ваші рішення впливає? Так Бог кожен день зі мною. Як ну, це може не впливати? Слухайте, ні, ну це ні, не ні. Кожна людина може це сказати. Чому? Ну, багато людей... Вони просто не думають ні, про це. Ні, багато людей вони кажуть, та ні, ну такого нема. Причому тут Бог? Я сам все вирішую, я сам все роблю. Знаєте, Бог мені подарував таку кількість талантів, що мені гріх йому не дякувати кожного дня. От, і енергію, і сили реалізувати це все. Ну, якщо про якісь яскраві приклади, то, звісно, ну, історія про те, як я була паралізована, дуже дивна, коли я в один день перестала ходити. І пролежала практично півроку. Це потім... сталося не з того, не з цього? Так. І потім в якийсь момент я своїми ногами дійшла до лікарів, які мені розказали, що я ходити не можу. Як ти сюди прийшла? Кажу, як ви сюди добралась? Я кажу, прийшла. Вони кажуть, ви не можете ходити. Я кажу, ну я прийшла і збираюся від вас уже йти. От, тобто... Коли ви не могли рушити ногами... Ви вірили, що будете ходити? Угу. Ну, це відчуття всередині було. Я буду ходити, ну, дивіться, все буде я добре. Я запрошувала, ну, звісно, коли з тобою таке трапляється, ти починаєш шукати вихід із ситуації, ніхто ж не хоче просто лежати. Да? Ти ж хочеш рухатися. Я юна була і хотіла рухатися. І та, кожна людина в будь-якому віці хоче рухатись. І ми запрошували лікарів, які там консультували. Потім приїхав один лікар і сказав, мама, готуйтеся, швидше за все, типу, буде на візку, але треба робити операцію, т-т-т. Ми йому подякували, заплатили гроші за консультацію. Хороша консультація. Мама пішла в свою кімнату, я залишилась сама в своїй, ми поплакали, але тихо, знаєте, щоб я не хотіла маму розстроїти, мама мене. Потім мама прийшла і сказала, ти знаєш, ми не будемо пускати людей, які не вірять в твоє одужання додому. І каже, ми будемо боротися і все буде добре. Ми ж це віримо, віримо, все. Тобто мама – це таке моє джерело оптимізму і точка опори. Коли щось там не так, то я знаю, що є мама, яка додасть мені саме віри, да, міцної такої. От, і колись в якийсь момент я зрозуміла, що я малюю подумки, і почала малювати. І таким чином оцей такий страшний, важкий, дуже, ну це ж паралізовано, це ж не тільки коли ти не можеш рухатись, це божевільні болі, які можна подолати тільки з сильними знеболюючими або наркотиками. А мій організм навіть знеболюючи не приймав. Тобто в мене була дика алергічна реакція. Я тільки випиваю там кусочок таблетки, все, це стає все ще гірше. Тобто ніби біль там на деякий час вщухає, але з'являється безліч інших проблем. І тому я тільки молитвами і там спокоєм,
таким внутрішнім умиротворенням рятувалася від цієї ситуації. Тому як воно там, як я одужала, не знаю. Це так, це було трохи схоже на диво. Це диво, слава Богу. І я багато разів, коли приходила до наших поранених в госпіталі і бачила, коли вони зневірювалися, ну, в них інші були ситуації, я це розумію, але я їм розповідала свою історію і казала, ти зможеш, ти сильний, ти уявляєш собі, ти ж воїн там. І ну, декого мені вдавалося надихнути. І тому ці всі ну, роботи художні, які... Ну, з'явилися в такий важкий час. Але потім за багато років я створила вже безліч інших робіт. Я їх не продаю, тому що вони їздять по світу і розповідають історію мого там, одужання, зцілення. І надихають інших людей не бути, ну, не зневірюватися, да? не вважати, що от з тобою щось сталося, все, кінець світа. Боротися за себе. Якщо ти хочеш перемагати, тобі треба розуміти, що перемоги вимагають жертв і зусиль. Якщо ти думаєш, що просто перемога на тебе впаде, це неправда. І це стосується і життя однієї маленької людини, і життя цілої країни. Тому ми мусимо боротися і підкріплювати свою боротьбу вірою і безумовно любов'ю. Тому що всі кажуть, а при чому тут любов? Ну, я не буду казати банально, що Бог є любов, хоча так і є. Але любов, коли ти щось любиш, серце тобі підказує, як діяти. Да? Так. Коли твоя людина, яку ти любиш, хворіє, ти ж мчишся до неї, допомагаєш, шукаєш можливості. А чому, коли твоїй країні погано, коли твоїй землі, Бог чомусь народив тебе на цій землі, а не бозна де в іншому місці. Значить, борися за неї, будь достойним цієї землі, не втікай звідси. Я не кажу про жінок, які з дітками живуть за кордоном. Вони, це важливо для нас зберегти націю, зберегти популяцію, здоров'я дітей. Це дуже важливо, тут немає звинувачень. Але коли здоровий чоловік, який може копати рови, плести сітки, робити якісь важливі речі, працювати для того, щоб вкладати гроші в якісь фонди, волонтерські ініціативи, переганяти автомобілі. Боже, є безліч занять, яким можна бути корисним у своїй країні. А коли хтось думає, що він може просто втекти, то в цьому немає любові. А без любові нічого не буде. Любити, бути сильними, вірити, не здаватися. Бог мене пожалів мою психіку на початку повномасштабної війни. Мені приснилась наша перемога. Ви її побачили? Так. Я знаю, що вона буде. Але я знала, ну я це розуміла ще раніше, може не з 14-го року, але може десь там ближче до 19-го, що це не спринт, а марафон. Я розуміла, що ця війна надовго. І коли казали, мабуть, що років на 10, мені всі казали, Боже, ти що ти таке мелиш? Та звідки ти це можеш знати? Я кажу, я не військовий експерт. Я живу відчуттями, і за моїми відчуттями це надовго. Тому нам треба набиратися внутрішньої сили і активувати свої ресурси і боротися. Раз ми народжені в цей час на цій землі, значить, ми можемо це витримати. Так в Біблії написано, що Бог не дає людині випробувань більше, ніж вона здатна витримати. Значить, ми здатні витримати. То чого ми ховаємося, як ото равлики в своїй мушлі? Вперед боротися за країну. Значить, і за себе. Амінь, амінь. Дуже дякую вам. І вам дякую. Дуже гарна у нас бесіда вийшла. Нехай Бог благословить вашу родину, дякую. Вас нехай Бог благословить здоров'я вам, наснаги, ще більше. Гадаю, колись ми побачимо, як всі наші відомі співаки прославляють Бога і прославляють за Його втручання, за Його силу, за Його перемогу, яку Він нам дає.
і чекаємо цієї перемоги, віримо в неї, і робимо все, що можемо на своєму місці, щоб вона до нас наблизилась. Дякую. І зараз от ми готуємо цю різдвяну програму «Територія Різдва». І там є дуже гарні сладкі. Ангели співають, ангели співають, Бога прославляють, Бога прославляють. Ви кажете, ми вже це робимо. І далі про те, що і ми, люди, теж співаємо, Бога прославляємо. Так що ми вже готуємо цю програму і залюбки поділимося з вашим каналом. Дякую. Дякую вам. Ще раз дуже вдячні, що ви завітали до нас. І милости просимо. Може, ще буде час, буде можливість. Дякую. Приходьте, будь ласка, нехай Бог вас благословить. Дякую. Дякую вам. Шановні брати і сестри, шановні глядачі телеканалу «Новий християнський», де, я гадаю, вам сподобалась наша програма. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Новий християнський», ну, а також ставайте нашими партнерами. Нехай вас Господь благословить. Всього вам найкращого. Амінь.